Титани незламності. Під такою назвою відкрилася виставка-продаж картин із портретами героїв сучасності. Серед них – українські військові, лікарі, волонтери та рятувальники. Авторка виставки – художниця Єлизавета Борсук. Це дебютна виставка мисткині. Презентували експозицію в роковини Великої війни. Показ безкоштовний, картини можна придбати. Частина грошей з продажу піде у фонд «Повернись живим». На виставку завітала моя колега Анастасія Вільхова. Пташка, ДСНСники, дід Шинобі, Альварес та багато інших. Титани незламності – це про людей, що стали обличчями війни. Про героїв, об'єднаних однією думкою. Якщо вони не будуть на своєму місці тут і зараз, то з росіянами прийдеться розбиратися їхнім дітям. Так вважає Елейн Перкінс, він військовий США. Останній рік воює в Україні. Все, аби його трирічний син жив у вільному і демократичному світі. Вважаю, що це почерк України у цій історії, який закарбується назавжди. Я думаю, що майбутнє покоління і через 100-200 років Україна обернеться назад, і цей час буде визначальним моментом в історії та культурі українців. Я вважаю, що така виставка – гарний крок, аби поділитись цим з поколіннями. Портрети відгукуються, розказує Лейн. Дивлячись на роботи, у пам'яті чоловіка одразу з'являються спогади про війну. У багатьох картинах я бачу мій особистий досвід тут. Я пам'ятаю, одного дня я був у Києві під час бомбардувань. Я побачив, як першим на місце влучання приходили люди і допомагали врятувати інших людей з будівлі. Бачив прямо перед собою, наче цю картину, як усіх безхатніх тварин, кішок, собак. Військові забирали та турбувалися про них. Тому більша частина цієї виставки точно відображає те, що я бачив. Мій особистий досвід під час перебування в Україні. Разом з Лейном на виставці і Джеймс. Коли почалися перші дні повномасштабного вторгнення в Україну, чоловік пильно слідкував за новинами. Кадри катувань цивільних настільки зворушили Джеймса, що той одразу вирішив, має боротися разом з українцями. Звернувся до батальйону «Карпатська Січ». Ті прийняли його в свої ряди. Це мій другий візит до України. Вперше я приїхав 29 березня. Ми воювали в Київській області. Я пробув тут 6,5 місяців. Ми також слідкували за рухом російських військ. Ця картина дуже схожа на мене. Мені вона дуже подобається, бо там намальована робота, яку я виконую. На експозиції зо два десятка робіт. Вони в двох залах. Перша з ранніми роботами художниці, друга присвячена героям війни. На них військові, лікарі, волонтери та рятувальники. Кожен українець на будь-якому фронті наразі він титан незламності, тому що ми всі тримаємось, ми всі єднаємось. Кожен повинен робити свою справу. Титани незламності, тому що це присвячено простим людям, простим українцям. Є якийсь відклик, тобто ти хочеш зобразити саме цю людину. Познайомитися з картинами та придбати їх можна за адресою Троїцька, 5 в галереї «Кафе». А з 10 березня портрети переїдуть на другий поверх будинку на Троїцькій. Там ще більше робіт та ексклюзивні експонати з фронту. 30% від продажу піде до фонду «Повернись живим». Так, одним із перших вже придбали картину ДСНСники. На ній – два рятувальника, а замість облич – кадри з прильотів. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».